А що хотіли подивитися? Вас хто? Кішечка чи собачка? Собачка. Собачка. Вікторія Шевченко з самого ранку за прилавком свого зоомагазину. Жінка-переселенка зі Слов'янська, що на Донеччині. Після евакуації сумувала за рідною домівкою, але все ж таки знайшла сили відкрити магазин для тварин. Назвала його «Добрий Макс» на честь улюбленця сім'ї. Сюди приїхали і почали якось думати, чим жити далі, як жити далі. І вирішили відкрити свій бізнес, свій зоомагазин, тому що тварин дуже багато. Краплі від бліх, всі різновиди ласощів, вітаміни, корма, іграшки, шампуні, наповнювачі, лотки, все це маємо. Всі покупці, які до мене приходили з першого дня, я їм під замовлення замовляю, що вони бажають. Працюємо. Вікторія разом із чоловіком та псом евакуювалася до Кропивницького ще в червні минулого року. Подружжя покинуло рідне місто, аби зберегти життя своєму улюбленцю Максу. Через вибухи пес почав тяжко хворіти, тож потребував негайного лікування. Була робота, навіть під час вже війни. Я би і далі там працювала, але вибрала саме Макса, щоб йому допомогти і спасти його. Він вже там не міг знаходитися, не хотів виходити на прогулянку, погано їв, почалися в нього проблеми зі здоров'ям, і тому ми вирішили виїхати. Дай лапку, молодець, дай вторую, молодець, скажи голос, молодець. Улюбленець сім'ї та талісман магазину – семирічний Макс породи сибірська хаскі. Аби улюбленець почувався добре, хазяїн вигулює його декілька разів щодня. Під час таких прогулянок власник песика Максим робить ролики для соцмереж. Після евакуації пес Макс почувається набагато краще і вже завів кудлатих друзів у Кропивницькому. Очень активный. Он, с ним надо очень долго гулять и желательно, чтобы были еще какие-то собаки, чтобы я мог его с ними отпустить и он мог с ними побегать и пообщаться. Состояние сейчас, да. Сейчас у него уже нету тех проблем, которые были. Как бы все стабилизировалось. Кушает, гуляет. Все хорошо у него. Не дивлячись на успішний бізнес у Кропивницькому, Вікторія, Максим та їхній Макс з нетерпінням чекають, коли зможуть повернутися до рідного Слов'янська. Чудове місто. Подобається Максу, дендропарк, гуляємо. Повертатися додому однозначно хочемо. А поки підприємці продовжують розвивати свій бізнес у Кропивницькому, в зоомагазині постійно влаштовують знижки та акції для постійних клієнтів, яких мають вже більше сотні. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN.